Платити за воду більше. У Івано-Франківську вступили в силу нові тарифи на водопостачання і водовідведення. Для мешканців приватних будинків ці послуги тепер вартуватимуть 16 гривень 72 копійки, а для багатоквартирних – 17 гривень 10 копійок. Ціна за один кубометр води зросла майже на 2 гривні. Мешканці до такого здорожчання ставляться по-різному. Дехто визнає, для сімейного бюджету воно таки буде відчутним. Звичайно, по суті, особливо для пенсіонерів. Так як в мене 2000 пенсія, то при теперішніх цінах на продукти, на воду зараз, це дуже суттєво. Ні, абсолютно ні. Нормально. Зарплата збільшилась, пенсія збільшилась відносно повинної води. Суттєве. Чому? Це з домашнього бюджету, потрібно буде більше коштів дати. За комунальні послуги заплатити. Я не знала цього. У водоекотехпромі кажуть, нові тарифи офіційно набули чинності 25 січня. Ще наприкінці грудня їх затвердила спеціальна комісія у Києві. За словами комунальників, підвищення цін вимушене. І пов'язане воно з багатьма чинниками, зокрема ростом вартості палива та матеріалів. Слід розуміти, що тарифи були підняті саме з зростанням вартості паливно-мастильних матеріалів, матеріалів загалом. Також з девальвацією гривні ми маємо запозичення в іноземній валюті і, відповідно, всі ми бачимо курс, який є. Ну і також з тим, що змінились умови щодо мінімальних гарантій про заробітні плати. До речі, у водоканалі зазначили, що за січень мешканці платитимуть за старим тарифом. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.